А далі про несподіване поповнення на сайті «Миротворець». Неурядова організація, що займається дослідженням ознак злочинів проти основ національної безпеки України, миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, внесло до переліку, так би мовити, неблагонадійних людей, біографії яких варто переглянути Службі безпеки, не будь-кого, а саму Юлію Володимирівну. У немилість миротворця Тимошенко потрапила через випадок, що трапився 10 вересня 2017 року на українсько-польському кордоні, коли разом з іншими політиками та активістами допомогла Михайлу Саакашвілі потрапити на територію України. Тоді прикордонники склали протоколи про адміністративне правопорушення, за яке порушникам загрожував штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Втім, трохи згодом Мостиський райсуд Львівської області закрив адміністративну справу проти очільниці партії «Батьківщина». У підсумку слуги Феміда визнали, що на момент розгляду справи закінчилися строки накладення адміністративного стягнення.